8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. І починаємо з оновлених даних зі Сходу. Українські армії цієї попередньої доби ліквідували 3 бойовиків та вивели з ладу ворожу БМП і військову вантажівку. Попри постійні обстріли окупантів, вояки контролюють ситуацію на лінії розмежування, звітують у штабі. Напередодні під вогнем противника опинилися опорники об'єднаних сил біля Попасної, Новоолександрівки та Золотого 4. Російські найманці накривали з потужних артилерійських систем, великокаліберних мінометів і гранатометів. Один боєць ЗСУ поранений. Євген Марчук, який раніше представляв Україну на переговорах у Мінську, пояснив, чому зривається обмін заручниками за принципом «усіх на всіх». Російська сторона стверджує, що нічого не знає про 80 осіб зі списку українських бранців. Нагадаю, раніше Київ передав Москві перелік 107 заручників для обміну за принципом «всіх на всіх». Але окупанти підтверджують, що у них лише 27 прізвищ. Недитячий скандал довкола дитячого свята. На Дніпропетровщині на випускному у школі у Кам'янському дитину з притулку не пустили на солодкий стіл. Мовляв, батьки гроші не здавали, а зайвої порції для дівчинки не знайшлося. Про ганебне приниження через шматок торта. Олена Мендалюк. У вівторок у 4-му Б-класі влаштували випускний з молодшої школи. Коротке відео свята своєї онуки Валерії журналістам показує бабуся Катерина Панасенко. Після офіційної частини діти пішли до їдальні на солодкий стіл. Однак Валерію не пустили, за неї ніхто не здав гроші. Тому порції для дівчинки немає. Майже дослівно переповідає слова класного керівника психолог дитячого притулку, де тимчасово мешкає школярка. Зараз саме триває судова тяганина, щоб передати дітей під опіку бабусі, оскільки батьки Валерії та її брата не виконують своїх обов'язків. Я підійшла до вчительки та безпосередньо в неї вже спитала, що... Ну, як нам бути зі солодким столом? На жаль, на Леру солодкий стіл був не розрахований, так як завчасно не були здати кошти на нього. У притулку кажуть, про цей випускний дізналися лише за день до свята. І про збір коштів ніхто не повідомив. Ні школа, ні батьківський комітет до нас не звертався з приводу випускного. Тобто ми дізналися про випускний вже від дитини в понеділок. У школі пояснили, дівчинку на солодкий стіл не запросили через старий конфлікт з бабусею Валерії. У нас були великі неприємності із тістечками. Це історія, яка длилась протягом із дня народження, коли батьки привітали дитину з днем народження. І бабуся почала писати в Фейсбуці, Панасенко Катерина, в Фейсбуці, що тістечка не свіжі. Класна керівниця проблеми в цій ситуації не вбачає. Єдине, каже, повідомити про випускний і справді забула. Може, моє упущення, що я не предупредила іменно директора, ну, всі діти знали. Проте бабуся Вікторія наполягає, що не можна перекладати відповідальність на дітей. Це, я вважаю, вина іменно класного руководителя, которая не сумела вот это организовать. Почему? Потому что, во-первых, это ребенок, который находится в сложных жизненных обстоятельствах. Такие дети стоят на учете. Катерина сподівається, винні будуть покарані, збирається писати скаргу до міського управління освіти, щоб уже чиновники дали оцінку діям педагогів. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. У Києві судитимуть злочинну групу за незаконну торгівлю лікарськими препаратами. Слідчі з'ясували, протягом 2 років ділки виготовляли та продавали стероїди без дозволу. За цей час заробили понад 2 мільйони гривень. Збували товар через соцмережі у Києві та області. Під час трусу поліцейські вилучили майже 100 флаконів зі стероїдами, а також обладнання. Підозрюваним загрожує до 10 років ув'язнення. На Запоріжжі викрили діяльність незаконного реабілітаційного центру. У приватних будинках проти волі утримували близько 80 людей. Серед них пенсіонери, а також алко- та наркозалежні. Правоохоронці встановили, недужих у закладі не лікували. Пацієнти жили в антисанітарних умовах і на голодному пайку. За таку реабілітацію родичі щомісяця сплачували від 8 до 12 тисяч гривень. Оперативники встановили 4 організаторів оборудки, 3 з них затримали.
Шестеро людей загинули, понад 200 постраждали через протести у столиці Індонезії Джакарті. Невдоволені результатами виборів, на яких переміг чинний президент Джоко Відодо, вийшли на вулиці. Мирні демонстрації переросли в сутички з поліцією. 250 мітингарів затримали. За словами правоохоронців, насилля розпалили намовники, які навмисне приїхали до столиці. Протестувальники звинувачують силовиків у використанні бойових набоїв. У військових із собою не було зброї. Вони застосували щити та гумові палиці, але не вогнепальну зброю. Тож вони не могли вбивати цивільних під час протестів. Загиблі стали жертвами бандитів, а не силовиків чи протестувальників. Бандити нападали на поліцейські відділки, палили машини та щиняли безлад. Прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей може оголосити завтра про відставку. Так вирішила, бо міністри не приймають її позиції щодо Брекзиту, повідомляє видання «Таймс» із посиланням на джерела в уряді. За даними ЗМІ, багато прихильників прем'єрки відмовили її в підтримці після того, як очільниця уряду пообіцяла депутатам винести у вівторок повторно на голосування питання щодо проведення референдуму стосовно Брекзиту. Середньовічну броварню відновлюють ченці із монастиря Грінбергена, що у Бельгії. Вона згоріла 2,5 сотні років тому. Утім, рецепти солодового напою вціліли. Як святі отці починають свій бізнес, розповість Анна Філь. Гасло аббатства Грінбергена – горіти, але не згорати. За всю історію, а це майже 9 століть, монастир палав тричі. Востаннє – під час Французької революції. Тоді полум'я знищило і старовинну броварню. Та монахам вдалося врятувати книги з рецептами пива. Їхні нащадки провели рік в архівах, вивчили тисячі документів. І нині готові відновити загублену броварню. Отець Карл вже опанував мистецтво пивоваріння на спеціальних курсах. Для нас важливо пам'ятати про спадщину, про традиції наших предків. Пивоваріння та релігійне життя тут завжди були взаємопов'язані. І зараз у нас є змога відкрити власну невеличку броварню просто в аббатстві. Ініціативу жителів аббатства підтримала влада Грінбергена. Монахи відкриють своє підприємство на тому ж місці, де воно було 2 століття тому. Варитимуть напій з власних продуктів, як це робили їхні попередники. У нашому рецепті особливі дріжджі, а ще місцеві інгредієнти. Наприклад, ми почали вирощувати хміль в садку поруч з монастирем. Також співпрацюємо з місцевими фермерами. Монашу броварню зроблять відкритою для туристів. І запрацює вона вже наступного року. Вторговані з продажу напою кошти йтимуть на щоденні потреби монахів і для тих, хто звертається в аббатство по допомогу. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. А ізраїльські дослідники презентували пиво фараонів. Його зварили на основі клітин дріжджів, які знайшли археологи у стародавніх глечиках. У землі дріжджові гриби пролежали 5 тисяч років. Науковці кажуть, такий експеримент удався вперше. Цього разу застосували сучасну технологію. У майбутньому хочуть спробувати зварити напій за стародавнім рецептом. Найбільша літературна подія року в Україні. В столиці стартував книжковий арсенал 2019. У програмі презентації майже півсотні новинок, десятки перформансів, ярмарок ілюстрацій, зустрічі та автограф-сесії з українськими і іноземними авторами. На відкритті побувала Ольга Клюєва. Чекали довго, з 9 ранку, щоб потрапити. Черги, ажіотаж і невеличкий скандал – це вже типові прикмети книжкового арсеналу. Цього року про неможливість представити свої твори на головному книжковому ярмарку країни заявили письменники, які пишуть про війну. Без жодних пояснень організатори відмовили в участі спеціалізованим видавництвам. Міністерству у справах ветеранів довелось втручатися. Так, ми перемогли. Тут у нас більше 80 книжок. Майже жодна з котрих не потрапила би сюди, якщо б цього намету не було. Тому була чи змова, чи якісь російські засновники, це не моя мета, це виясняти все. Моя мета – максимально дати можливість людям побачити ветеранські книги. Для військової літератури встановили окремий намет перед входом. І, як стверджують продавці, інтерес до теми українсько-російської війни у читачів не зменшується. Подивіться, ми ще не почали працювати, а люди вже приходять і просять нас продати книжки. Звичайно. Це цікаво людям. Соціологія фіксує тривожну тенденцію. Понад 60% українців за весь минулий рік не прочитали жодної книжки. Видавці спостерігають падіння попиту на розважальні книжки за рахунок підвищення інтересу читачів до корисної літератури. Сьогодні модно
читати книги, які можуть навчити, але водночас залишаються простими і теплими. Зараз модно читати книги, на яких ти можеш щось навчитися, але вони написані простою мовою. Останніх 2 років спостерігається тенденція, що люди трохи змучилися від більш серйозної літератури і йдуть до більш простої, до більш зрозумілої. Також продавці не перший рік констатують, що переважна більшість покупців книг в Україні – це жінки. Читачки визнають, як легко на книжковому арсеналі втратити контроль за грішми. Я свою картку взагалі залишила, бо в тому році я мала необережність прийти і просто всі кошти, які були, я витратила на купівлю книг тут. Свято книги на Печерських пагорбах триватиме до кінця тижня. Ольга Клюєва, Максим Чемблін, новини, телеканал Інтер. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді і побачимось. До зустрічі.